У Дніпрі з палаючої багатоповерхівки евакуювали 200 людей. Масштабна пожежа сталася в середу вранці. Підцентр займання – квартира на 14-му поверсі. Вмить, коли відбулося коротке замкнення і почав горіти один із електроприладів, власників вдома не було. За лічені хвилини вогонь перетворив оселю на згарище, а густий дим охопив під'їзд. Майже півсотні рятувальників долали наслідки вогняної стихії. Кажуть, зі складним завданням впоралися. Врятовано 11 чоловік, в тому числі двоє дітей. 53 особи було виведено по лісничним маршам. Всього евакуйовано близько 200 людей. Загиблих, пострадавших не було.